Аналізуючи захворюваність по Долинському ОТГ на COVID-19, відмічається про те, що за останніх 10 днів іде ріст. Так, наприклад, ми взяли 68 аналізів на швидкі тести. Швидких тестів у нас достатньо. Із тих 68 аналізів виявилось 18 позитивних. Найбільший ріст – це останні 3 дні. Тому виникло питання про те, що кількість захворювань буде зростати і треба розмежувати потік хворих. Було прийнято рішення, звернулись ми до багатопрофільної лікарні про те, що вони надали нам приміщення. Це колишня стомат-поліклініка по Балина Хмельницького, 2, для того, щоб ми там створили кабінет щеплення. Створені бригади, які там чергують з понеділка по п'ятницю. Щеплення проводиться з половини 9 години до 14:00. Пацієнтам це зручно, тому що більшості автобуси зупиняються біля стомат-поліклініки. Не потрібно звертатися до сімейного лікаря. В цій бригаді є лікар, який надає дозвіл, заповняється анкета «Згода», є медсестра, є реєстратор. Тому не повинно бути ніяких таких черг. Уже ми бачимо, що йдуть бустерна доза. В день ми робимо приблизно 40-50 щеплень по-різному. Є в нас вакцини, є в нас Pfizer для ревакцинації бустерної дози. Хто вже робить другу, хто робить третю, є CoronaVac. Дотримується холодовий ланцюг, тобто доставка вакцини, зберігання її. Це все згідно наказу Міністерства охорони здоров'я. Насамперед хочу ще подякувати керівництву Долинської багатопрофільної лікарні за те, що надали нам приміщення в стомат-поліклініці колишній, де ми організували цей кабінет щеплень. Я провакцинувався Pfizer-ом, бустерною дозою. В стомат-поліклініці це дуже зручно, бо мені недалеко з проспекту пройтись. Але перед тим я зателефонував до сімейної лікарки, і вона мене направила сюди. Вакцинація пройшла успішно. Це в мене не перший раз, то вже третя доза. Почуваюсь добре.